На час старту третьої фази проєкту «Місцевий розвиток, орієнтований на громаду» в ньому взяли участь ці охочі об'єднання співвласників багатоквартирних будинків. Перш за все для учасників провели семінари, де обговорювали особливості організаційно-правових аспектів їх діяльності, планування роботи об'єднань та визначення першочергових завдань кожного із них. До прикладу, перед ОСББ «Наш дім» постало питання ремонту даху однієї із 9 поверхівок. Криша текла, і ми фотографували, там були великі діри. І зараз, в даний момент, у нас вже половина криші відремонтована. От прямо зараз ребята сидять на криші і ремонтують. Уже половина дому у нас красивенька. Ми туди піднімаємося, робимо фотографії, отчитуємося перед нашими жильцями. Дві ужгородські школи також взяли участь у проєкті МРГ. В ліцеї «Лідер» відремонтували дах спортзалу, а в 14-й школі повністю оновили електромережу та встановили світлодіодні лампи. Ремонт ліній проводили влітку і завершили до початку навчального року. Школа вже досить немолода, але реконструкція її проводилася буквально, може, років 15-20 тому назад. До того ж, школа знаходиться в мікрорайоні Шахта і бувають часті перепади на напруги. І тому ми все ж таки вирішили, щоб не міняти окремі вузли, окремі лампи закуповувати, тому що це лична трата грошей і ефекту зовсім ніякого. І ми вирішили звернутися до цієї програми і провести реконструкцію електромежі повністю. Триватиме третя фаза програми до кінця 2018 року. Загальний бюджет, виділений Європейським Союзом та ПРООН, складає 23 мільйони 800 тисяч євро. Більшість проєктів, розпочатих впродовж 2015-2016 років, повністю реалізовані. Проєкт стартував у травні 2015 року у місті Ужгороді. За цей період реалізовано 23 проєкти. З них у нас 19 повністю завершені. Різні проєкти. Якщо брати 2015 році, це значить, у нас проєкти були різні. У нас були три криші, два утеплення будинків. Проєкт «Місцевий розвиток, орієнтований на громаду», на 45% фінансується ПРООН, 50% – міською радою та 5% – ОСББ. Загалом за період з травня 2015 року в рамках програми в обласному центрі освоєно майже 10 мільйонів євро. Шанувати пам'ять видатної мистецької постаті Йосипа Букшая у залі музею зібралися творчі особистості краю. Художники, мистецтвознавці, письменники прийшли на презентацію видання, що вийшло в світ за державною програмою «Українська книга». Альбом підготували творчий колектив державного видавництва «Карпати» та провідні мистецтвознавці Закарпаття і Словаччини з нагоди 125-літнього ювілею майстра. Тут подається досить великий обсяг його сакрального живопису. І після 44-го року він майже практично не працював в цьому напрямку церковного, сакрального живопису. Хоча, як я вважаю, пік його монументального розпису припадає якраз на довоєнні і воєнні роки. За своє творче життя Йосип Букшай написав понад 1000 живописних полотен. Тільки Закарпатський обласний художній музей має у своїх фондах 90 творів. В альбомі ж представлено майже 400 робіт із колекції різних музеїв України, а також приватних зібрань Угорщини, Чехії та Росії. Це є людина, яка поєднала бароковість розписів церков із декоративізмом. І таке дуже вдале поєднання ми можемо спостерігати в нашій греко-католицькій церкві Хрестовоздвиженському соборі в місті Ужгороді. Художній альбом «Йосип Букшай. Художник правди» на сьогодні чи не найповніше дослідницьке узагальнене життя і творчості художника, його світлого мистецтва. Чим унікальне це видання, що воно максимально дає всі теми, чим він займався. Бо дуже багато тем були такі фрагментальні, всі видання, що про нього були, вони фрагментальні були такі. Там трошки згадувалося, що він і сакральним живописом займався, що така була людина. А це перше видання, яке його повністю показує як людину. Унікальне видання підтверджує той факт, що у таланті художника поєдналися світова думка, досягнення європейського мистецтва і духовний світ українського народу. Альбом уже поповнює фонди провідних бібліотек і музеїв України. При цьому значна кількість примірників залишиться у книгозбірних та мистецьких закладах Закарпаття.